Велика вода, велика політика та скарби краю. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Велика вода. Щоразу повторення. Вирок вбивці. За ґратами на 3,5 роки. Робота за кордоном. Трудова міграція як вирок. Виноробство як перспектива Закарпаття. Французькі виробники про істину. Особливий фестиваль про добро та повагу. Бережімо скарби. Безцінна спадщина. Також про те, як менш за 2 місяці на нас чекають нові вибори, цього разу вже парламентські, про те, що вирішували депутати Закарпатської обласної та Мукачівської районної рад, про регулярні рейси з аеропорту, про те, що епілепсія, на яку хворіють близько 10 тисяч закарпатців, насправді не вирок, та про те, як берегти найцінніше здоров'я, дивіться вже за мить. У понеділок в Києві пройшла інавгурація новообраного 6-го за рахунком президента Володимира Зеленського. Урочисте засідання розпочалось о 10-й годині за київським часом. Гарант склав присягу на вірність українському народові на Пересопницькому Євангелії, після чого отримав свідоцтво та офіційні символи глави держави, знак президента України, печатку і булаву. З головної трибуни країни новообраний президент відразу оголосив про розпуск Верховної Ради. І буквально напередодні інавгурації Володимира Зеленського була опублікована декларація про його доходи за 2018 рік, де він вказав вілу в Італії за майже 89 мільйонів гривень та 5 готельних номерів у Грузії. Зеленський задекларував кілька квартир у Києві, квартиру дружини в Криму та майже 130 квадратних метрів та низку нерухомості за кордоном, зокрема у президента з дружиною Оленою є квартира в Великій Британії на 91 квадратний метр та житловий будинок в Італії на 413 квадратних метрів. Будинок Зеленський придбали у 2015 році за майже 87 мільйонів гривень, а квартира у Британії їм коштувала більше 42 мільйонів гривень. У декларації за 2017 рік Володимир Зеленський не вказував італійського маєтку. Також подружжя вказало 5 об'єктів незавершеного будівництва готельних номерів у Грузії. Президент Зеленський вніс у Верховну Раду законопроект про вибори. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відмовився його реєструвати. Запропоновані президентом про скасування мажоритарної системи та зменшення бар'єру для проходження партій у парламенті до 3%. Варто додати, що чимало депутатів відреагували на сам законопроект і його суть. Як зазначив закарпатський нардеп Валерій Лунченко, гарант пропонував ухвалити не той закон, про який йшлося в ході його передвиборчих обіцянок. Цитую, це буде не той закон, що стосується відкритих виборчих списків, про який нам говорили і обіцяли в своїх передвиборчих програмах. Де-факто залишиться закон, який на сьогодні діє на 50% лише без мажоритарки. Нардеп зазначив, що проголосує за закон лише в випадку запровадження відкритих списків. Готові підтримати зміни в законодавстві про вибори в разі, якщо вони передбачатимуть відкриті виборчі списки. Про це йдеться в заяві народного депутата України Василя Петьовки. Цитую, глибоко переконаний, що саме цього відкритості та уникнення корупційної складової у виборчому процесі і вимагає українське суспільство. У передвиборчій програмі президента Зеленського йшлося про вибори за відкритими списками. Дотримання цього пункту передвиборчої програми очікують і громадяни України, які прагнуть змін. Натомість нам, громадянам України, пропонують обрати Верховну Раду за системою, коли виборці не знатимуть, за кого голосують. Громадськість вважає, що існує корупційна складова в мажоритарній системі, натомість закриті партійні списки – це перенесення корупції в партійні офіси. Тому підтримую зміну виборчої системи лише в разі, якщо вона передбачатиме вибори за відкритими партійними списками. Власне цього запровадження відкритості та прозорості в виборчому процесі і є однією з основних вимог українського суспільства, йдеться в заяві народного депутата України Василя Петьовки. Ну і нагадаю, Верховна Рада закон про вибори так і не ухвалила. Позачергові вибори народних депутатів відбудуться 21 липня за старою виборчою системою, тобто обиратимуть за партійними списками та за мажоритарною системою. Центральна виборча комісія старт виборчої кампанії оголосила 24 травня. Цей тиждень на Закарпатті запам'ятається паводками. Рівень води подекуди піднявся до рівня 98-го року на 3-4 метри. Жертв уникнути не вдалося, загинув хлопчик-п'ятикласник. В епіцентрі стихії опинились Перечинський, Іршавський, Виноградівський райони. Добряче налякала стихія і жителів Ужгорода та Мукачева. Далі мої колеги. У дощовиках, гумових чоботах, під зливою, в руках візки рятують жителі Великих Кам'ят, врожай капусти. 21 травня річка тільки підступала, однак діяли на випередження. І не дарма. Буквально за день опадів ріка Боржава піднялася на 4 метри. Зруйнувала дамбу, повністю залила поля селян. Знищила врожай і в жителів села Боржавське. Тут у теплицях з помідорами вода піднялась майже на метр.
У мене тут за рікою біля 100 гектарів угідь, які засіяні озименов. Зараз падуть дощі, ріка виливає, затоплює. Озимена зараз втратить можливість родити. Завадити паводку намагалися у Вільшанах. Там забило шлюз дамби. Мішки з піском носили селяни. Та марно. Вода вилилась у городи і пішла на дорогу. Довелось обмежити рух трасою Мукачево-Рогатин. Вийшла боржава на заплаву сільгоспугідсіл, Заріччя, сільце Кам'янське, Хмельник, Лукове та Білки. Поблизу ж Хуста, картина теж вражаюча. Рівень води у Тисі значно піднявся і тримається. Городи, двори та підвали підтопило у селі Данилово. Місцеві не стримували емоцій. Вода в нас дуже часто туй буває, бо доки туй сесь з галорусла цього та Харили, доки був совхоз, кожного року, а тепер вони чистяться, отоки маймалося чистять. Шкоди все, шифер одвезло, садибу всю взяла, все, що насаджено, картошку, помідори, парадички, все однесло. Справжні цунамі спостерігали жителі Перечинщини. Турія вмить піднялася і пустилася дворами. На своєму шляху зносила все – врожай, дерева, а ще три мости. Картошка, косуля, кабачки, кукурудза. На дорозі між селами Порошково та Свалявка стався зсув ґрунту. Турія досягла історичного максимуму. Накоїла чимало лиха та впала, залишивши по собі руйнацію та намул. Ми там відмінна прочистити тут все. Мусор там вонесли, та воду черпаємо метаносні гранки. Порядки наводимо. Боржава, Турія накоїли найбільше лиха. Згодом піднялася ріка Теребля, Тиса. Суттєво помітно і збільшення рівня води в Ужі. А деякі жителі Мукачева через Латорицю залишилися без водопостачання. Деякі жителі побоюються повторення сумних подій 1998 року. Ми ж всі тут пережили в центрі, коли ходили по такій воді. Цей паводок своїми масштабами не перевершив підтоплення 2017-го, однак приніс чимало лиха. Не обійшлося без жертв. П'ятикласник, що спостерігав за стрімкою течією річки у Воловці, упав у неї. Його понесла вода. За 3 кілометри від Волівця знайшли тіло дитини. 3 доби інтенсивних дощів випала місячна норма опадів – локально і більше. Подекуди рівень річок піднявся до 5 метрів. Чимало лиха трапилося у ці дні. Підтоплено 585 дворогосподарств, із них 111 житлових будинків, 484 підвальних приміщень житлових будинків, 1700 гектарів сільськогосподарських угідь та 170 гектарів пасовищ. Пошкоджено 15 мостових переходів і зруйновано один міст, також один пошкоджений. Зруйновано понад 1000 пагонних метрів берегу укріплення. Не покладаючи рук, у всіх районах краю працювали рятувальники. Викачали понад 20 тисяч кубів води з помешкань громадян. Такі наслідки, зокрема, спричинили інтенсивні дощі, захаращені сміттям струмків, а ще неналежний стан берегу укріплень. Чи можна було уникнути катастрофічних наслідків? Голова обласної ради переконує – так. Мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовано польдерну систему, так як воно передбачено по цій протипаводковій системі, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Говорить голова ради про протипаводку у програму ТИСА, затверджену в уряді. Роками належно її не фінансують. Так, минулого року за потреби 150 мільйонів було виділено тільки 20. З прикрістю водники розповідають про нинішній стан дамб. Більше 56 пунктів участків дамбери укріплень, де ми заактували, де воно знаходилось у такому, що потребує ремонту. Деякі участки в аварійному стані. Накаплюється кількість порушених дільниць, тобто амортизуються повністю основні фонди, захисні фонди, а фінансування, відновлення його нема. І ми прийдемо деколи, можемо прийти просто до патової ситуації. Наразі чиновники працюють над підрахунками збитків паводку. Щоправда, кошти, навіть якщо й будуть виділені, то це на об'єкти інфраструктури. Приватним особам дістануться тільки в разі руйнування. А ще, судячи з попередніх років, розповідають чиновники, процес повернення коштів надто бюрократичний та довготривалий.
Я просто нагадаю такий парадоксальний факт, що минулого року Геннадій Москаль мусив звертатися як голова ОДА до суду з судовим позовом на Кабінет міністрів України, щоб примусити Кабінет міністрів, Міністерство фінансів виділити кошти на ліквідацію наслідків стихійного лиха. Це парадокс, але так воно і є по факту. Депутати області рішенням сесії наповнили резервний фонд області, виділили 2,5 мільйони для робіт надзвичайників. Звернулися й до Кабміну, аби ті готували кошти на завдані збитки жителям. Комісії вже розпочали роботу. Жителі чекають компенсацію збитків, бодай, від страхових компаній та вже прогнозують цьогорічне здорожчання овочів. Ну а прогнози кажуть про сонячні вихідні та дощовий тиждень попереду. Позачергове засідання сесії обласної ради депутати розпочали з розгляду питання паводкової ситуації в області. Жителі краю страждають від підтоплень. На території області затоплено 31 житловий будинок, 71 дворогосподарство, майже 900 гектарів сільськогосподарських угідь, 170 гектарів пасовищ, пошкоджено мостові переходи та зруйновано берегоукріплення. У гірських населених пунктах ліквідували неповисло, мшори, турички, вішеньки, світла немає і не знаю, коли було там наваляло. І така ж ситуація майже по кожному району нашої області. Сьогодні я прошу вас, і я знаю, що в залі така ж думка є, звернутися до Кабінету міністрів України, можливо, ще до якихось органів, про те, що виділити, допомогти нам зараз вирішити проблему. Депутати кажуть, масштаби проблеми – наслідок систематичного недофінансування протипаводкової програми ТИС. Рішенням сесії обласної обранці проголосували про перерозподіл коштів, зокрема в резервний фонд області виділили 2,5 мільйони гривень для надзвичайників, відправили і звернення до Кабінету міністрів. Також ми проголосували звернення до Кабінету міністрів щодо визнання як надзвичайна ситуації сьогоднішньої паводкової хвилі і виділення коштів для компенсації населенню їхніх втрат, які вони зараз несуть. Виділили гроші і на роботу Ужгородського аеропорту. Авіакомпанія «Моторсіч» 3 червня відкриє прямі рейси між Ужгородом та київським аеропортом «Жуляни» замість закритих раніше рейсів «Ужгород-Львів-Київ». Згідно з повідомленням авіаперевізника, польоти здійснюватимуться по понеділках, середах і п'ятницях з вилітом з Ужгорода о 7 ранку і поверненням з Києва о 18:30. Час у дорозі становитиме 2 години. Такий розклад дозволить жителям Ужгорода здійснювати одноденні поїздки до столиці і повертатися додому того ж дня. На лінії буде задіяний регіональний реактивний літак як 40, місткістю 24 пасажири. Авіаквитки продаються за ціною від 2,5 тисяч гривень в один бік і від 5 100 гривень туди і на зворотню дорогу. У вартість входить і перевезення багажу до 20 кілограмів. Цього четверга засідали і депутати Мукачівської районної ради. Розглядали питання про внесення змін до програм, які ухвалювали минулого року, та про зміни до бюджету. Найбільше обговорень викликали питання освіти, медицини та тарифів на послуги з вивезення і захоронення твердих побутових відходів. Ми вже прийняли в грудні місяці бюджет. Перша сесія у нас була після бюджету, це у лютому місяці виділялися кошти. Зараз у нас було певне перевиконання, і ми змушені ці кошти направити, тому що де літо. Також розглядали питання розподілу коштів на медичні програми. Перше, що ми із 650 тисяч, ми їх розділили так, щоб забезпечити ці три програми. Це онкологія, лишили 250 тисяч, паліативна 80 тисяч і 320 ми направили на інсулін. Питання освітянських програм викликало жваве обговорення, багато питань, але начальниці управління освіти, молоді та спорту, яка б давала на них відповідь, в залі так і не було. Ми на прошлого року виділяли кошти для чого? У нас газ дорогий і на альтернативне опалення котелі. Де ці котелі? У мене питання, де ці котелі? Це наші кошти. От ми тут на комісіях кожну копійку ділимо. І Вікторія Юрійовна просить на лікування. Ми хворим не передбачили. Ці котельні не працюють. Яке питання прошлого року зроблений спортивний майданчик у Макарі? Яке питання, хто буде передбачати звертатися з покриттям? Вона з понеділка по п'ятницю на лікарняному, п'ятницю закриває, понеділок стає на ногу. Іде розрив. І є чітко визначено, що вона 3 місяці на лікарняному. Запити я направив. І в поліклінічне відділення, і в ЦРЛ, де дістали відповідь. ЦРЛ вона не лежала, це коли місяць було на лікарняному, а в поліклінічному відділенні стояло на В тому числі там і по перевезенню учнів, харчуванню учнів, по забезпеченню
цими підручниками, іншими питаннями, партами, комп'ютерами і так далі. Перевезення, казав я вже учню, різні питання, які виконує управління освіти. Комісія депутатська, яка є освітянська. І по бажанню, якщо хтось хоче з депутатів, ще додатково має право бути там. Також ухвалили рішення щодо встановлення розміру тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Рішення по тарифів обговорювалося на комісіях. Всі розуміють, що треба приймати це, тому що ми очистили район від сміття. Більш-менш він вже чистий. 14 березня 2018 року сталася подія, яка сколихнула не лише Закарпаття, а й всю Україну. 14-літній школяр із села Нижня Пша жорстоко вбив свого друга, нанісши йому більше 20 ножових поранень. Василь Поп, так звали 15-річного юнака, пішов до друга в гості, більше не повернувся. Більше року тривали судові розгляди в справі, а вирок, який 24 травня ухвалила колегія суддів, викликав шквал обговорень. Його вважають несправедливим по відношенню до потерпілої сторони. 24 травня у Мукачівському міськрайонному суді закінчився розгляд справи щодо резонансного вбивства, яке сталося у Нижній Апші того року. У нарадчу кімнату для винесення вироку судді пішли ще 22 травня у другій половині дня. І от нарешті пролунав довгоочікуваний вирок. Та давайте розглянемо усі деталі справи. 14 березня 2018 року сталася подія, яка сколихнула не лише Закарпаття, а й всю Україну. 14-річний школяр у себе вдома зарізав 15-річного товариша. Він жорстоко вбив свого друга, нанісши йому більше 20 ножових поранень. Василь Поп, так звали 15-річного юнака, який пішов до друга у гості і більше не повернувся. Урятувати підлітка медики не змогли. Спершу підозрюваного взяли під варту, але пізніше суд відпустив хлопця під заставу. На знак протесту 18 квітня з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах населеного пункту. Люди обурені, що вбивця, якому обрали запобіжний захід, домашній арешт розгулює селом, а другого хлопця не визнали співучасником. Нагадаємо, у грудні Хустський районний суд виніс рішення, яким підозрюваному було продовжено тримання під вартою на 2 місяці до 16 лютого 2019 року, але водночас передбачено можливість вийти на свободу шляхом сплати застави 160 тисяч гривень. І знову кілька сотень місцевих жителів заблокували автодорогу Мукачево-Рогатин. Загальний розгляд справи тривав більше року. Судові засідання відбувалися у закритому режимі. Як стало відомо, в суді були надані свідчення того, що вбитий 15-річний хлопець постійно знущався із свого однолітка і спровокував його на вбивство. І вже 24 травня біля будівлі суду зібралися усі небайдужі. Адже ще кілька годин і стане відомо, що чекає на вбивцю школяра. Найбільше на вирок чекав батько убитого хлопчика. Вот смотрите, это был живой. Смотрите, вот еще, смотрите, раз, какой он был, смотрите. Давайте вот, что он сделал. Вот, смотрите. Прокурор просив у колегії суддів винести вирок у вигляді позбавлення волі на 15 років. Та з врахуванням вимог закону та обставин, які пом'якшують покарання неповнолітнього і відсутності обставин, які обтяжують його покарання, суд ухвалив. Шмурда Василя Васильовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 116 КК України, призначивши покарання позбавлення волі на строк 3 роки 6 місяців. Початок строку відбування покарання Турда Василя Васильовича обчислювати з 23 квітня 2018 року із врахуванням періоду перебування його під вартою з 15 березня 2018 року по 5 квітня 2018 року. Оскільки обвинувачений визнав свою провину, то замість максимальних 4 років покарання школяр отримав 3 роки і 6 місяців ув'язнення. Крім того, суд стягнув на користь потерпілих 1,5 мільйона гривень моральної шкоди. Просить вибачення за вчинення перед своїми батьками, перед потерпілими та судом. Він шкодує, що так сталося. Підтримав позицію свого захисника щодо перекваліфікації його дій на статтю 116 КК України, по якій свою вину визнає в повному обсязі. Ствердив, що саме він скоїв даний злочин та спричинив ПОП вказані тілесні ушкодження. За словами обвинуваченого, під час сварки від Василя Попа звучали образи та провокації в його сторону, і це стало причиною жорстокого нападу. В ході сварки, яка раптово виникнула між ними в стані сильного душевного хвилювання, зумовленого явною непристойною поведінкою потерпілого ПОП, який висловив на адресу Турди своє ставлення до нього як до чоловіка та на адресу дівчини Алп, до якої обвинувачений мав почуття у формі особливого
цинічного глузування. Вирок суддівської колегії, м'яко кажучи, не задовільнив громадськість. Родичі вбитого вже заявили про те, що будуть подавати апеляцію. Як можна це? І здіватися, ані здіватися. 3 роки. Убил 27 лет. Обязательно будем подавать, потому что это нереально, потому что в других странах это за животное и больше срока дадут, чем у нас вот за жизнь ребенка и с издевательства от 10 и больше. Потому что реально он заслуживает. Конечно, но я б говорю, от 10 и выше это реально, но не 3. Як стверджують адвокати потерпілої сторони, є багато доказів, які спростовують деякі покази свідків. Також обурені тим, що суд не взяв до уваги певні факти. В першу чергу це відео з камери відеоспостереження, яке підтверджує той факт, що підсудній не перебував ні в якому стані сильного душевного хвилювання. Після скоєння злочину вони вдвох вийшли в двір, вдвох вони шукали одіяло, яким потім був накритий труп. За всі ці судові процеси жодного разу не було допитано в судовому засіданні іншого і єдиного свідка скоєння злочину. Крім того, з таким вироком не згідна і прокуратура Закарпатської області. Відтак, як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, вони оскаржуватимуть вирок суду у зв'язку із невідповідністю висновків суду фактичним обставинам справи та через м'якість призначеного покарання після отримання повного тексту проголошеного в суді вироку. За кілька тижнів на українсько-словацькому кордоні митні органи двох країн розпочнуть обмін попередньою митною інформацією про переміщувані товари і транспортні засоби. Обмін в електронному вигляді запустять на 4 пунктах пропуску – Ужгород, Вишня-Нємецький, Малий Березний, Убля, Чоп-Черна над Тисою та Павлове-Матьовце – Закарпатської митниці ДФС. Це надасть змогу українським та словацьким митникам ще до приходу вантажу на кордон отримувати інформацію про вагу, номенклатуру та митну вартість товару, що переміщується. Окрім того, це прискорить процедуру митного оформлення, що відповідно позитивно має вплинути на зростання товарообігу між Україною та Словаччиною. Ну, а закарпатці традиційно масово виїжджають за кордон. Більшість повертаються додому лише на свята. Проте чимало серед заробітчан і тих, хто вперше робить документи і в пошуках кращого життя залишає рідну домівку. Роботодавці, в свою чергу, б'ють на сполох. Робота є, але за таку зарплату сім'ї лише виживають. Люди кажуть, поки покращення в країні не буде, не повернуться. Проте вірять у краще і в результаті в сервісних центрах, паспортних столах та на пунктах пропуску черги. Про життя заробітчан, соціальні проблеми та ціну всього розкаже Ірина Ковальчук. Майже 1800 підприємств офіційно займаються працевлаштуванням українців за кордоном. Це дані Міністерства соцполітики станом на березень 2019 року. Лише за 2018 рік фірми допомогли знайти роботу понад 97 тисячам громадян України, переважно у Кіпрі, Польщі та Німеччині. А ще скільки трудових мігрантів, які виїжджають самостійно? А є вибор. Якщо Україна не дає можливості, дає друга країна, дає мінімум Словакія, Венгрія, Великобританія. Немає роботи, все позакривалося. Заводи закриті, фабрики закриті. Тут на Словакію, в Чехію їдуть. Ну що тут їдуть, а там далі в Італію їдуть. Критично, не дуже весело. Ну, але якось чекають всі, та й ми чекаємо. Родичі їдуть за кордон в Чехію. Польщу. Ну, як чого їдуть? Заробити гроші для сім'ї. Мусимо так жити. Якщо немає, держава нам не дає заробити, то мусимо так. Що зробити? Можу на тракторі працювати, на ескалаторі, на посадах, на плитці, на всьому, що треба. Польщу. Перший раз їду, то ще нічого так не знаю. Біднота тут, нема що. Мало платять, а чи Польща. Бо там стабільно платять, нормально. Заробітна плата влаштовує, можна так сказати, і працюю вже там почти більше року. Згідно з даними Державної служби статистики, у 2015-17 роках за кордоном працювало 1 300 000 людей. Інститут демографії у звіті 2018 року оцінив загальну кількість українців, які одночасно працюють за кордоном, від 1,5 до 5 мільйонів людей. Наше Закарпаття так народилось. Ми маємо 4 сторони, куди хоч не їдь. Чехія, Словакія, Венгрія. Угорщина, Угорщина, та є Угорщина, поляки. Ну, на Закарпатті можна заробити, квітки продавати, ягоди, але це вже давно зайнято. Люди вже роками цим займаються, ніхто не хоче конкуренцію збільшувати. 30-40% виїжджають, не повертаються. Тому що прожитковий мінімум такий, як у нас,
виходить, прожитковий мінімум. А зарплати, не скажу, що сверх-сверх, ну, зарплати можна прожити, купити собі за автомобіль. Я в Україні повинен працювати за бівушний 2-3 роки, а там 2-3 місяці. Якби люди мали добру роботу, тебе не йшли на заробітки. А за що? На другого іншого немає такого виходу. Лиш, нема заробітку вдома, ти мусить іти. Підприємства закриті, все закрито. Ну, нехай мені хтось покаже у нас в області, що кілька тих підприємств, все, що можуть дати людям роботу. Я беру теоретично по Рахівському району. Там підприємств, ну, мраки закритих, а робочого місця нема. Ну, берім Рахів, Бичків, Діловець і все це. То все на заробітки за кордон. Ну так від бідноти, від чого їдуть? Якщо нема за що купити кусок хліба, лічитися, та як думаєте, як може бути? То все треба за все платити. А звідки брати ту копійку? За те, що там дадуть 3 тисячі зарплати? Чи звідки? Так масово, звісно, масово. Вихід один, щоб зробили, щоб люди вдома працювали, щоб заводи повідкривали, які були заводи, всі позакривані, розбиті. А зараз нема нічого такого. Все своє, все повідкривали. Ну, я не кажу, що не платять людям, але недостатньо коштів. Прожити неможливо. Немає роботи, тут немає зарплат нормально, то їдуть, чого їдуть. Як наслідок, черги у сервісних центрах, паспортних столах, на контрольно-пропускних пунктах. Ціна питання в середньому 3-4 тисячі гривень на оформленні документів і приблизно 700 тисяч доларів США чистими щомісяця, як кажуть заробітчани, тобто за мінусом витрат на житло та їжу. За місто ніхто не платить, то рідкісний случай. Прийти за документи, що тут роблять. В середньому від 100 до 150 доларів. Якщо той, який, на якого я працюю, видає мені якісь документи, виходить копійки. Якщо сам ну, до 3 тисяч гривень. Це так. З документами, страховочку зашити. Відкласти. О, з нашою країною кожен день ціни піднімаються, от з кожним місяцем все менше і менше відкладується. Тому що ціни вгору, а зарплати на місці. В середньому 700 доларів, ну так, 700-800. Ну, я в хороших живу. Я жив в квартирі двохкомнатній, нас вже 4 людей, нормально. Чистими? Ну, десь около 1000 доларів. Ну, я приблизно заробляю. Ну, є хлопці, що й по 700 доларів, є по 500. Є, що не дадуть гроші. Не можна порівнювати одних до других. Хтось важко працює, хтось влаштувався краще. Ну, тому рівень і там наших людей різний, так як на Україні, так і в Чехії. Хтось працює важко, хтось працює легше. Ну, то дивлячись від, навіть від, як кажуть, освіти і в тому, як хто зачепився там. Хтось живе, як ви кажете, в бараку, хтось живе на квартирі, хтось працює більш-менш в офісі, а хтось працює в парниках або десь, не знаю де. Так що в Україні легко, не думаю. Проте найбільша проблема заробітчан – втрата соціальних зв'язків. Діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї. І в результаті тут людина – чужий серед своїх, а там – свій серед чужих. Проблема велика, то страшна проблема. З кожної тисячі, берімо так, по 100 сімей розпадається. Це не менше. Ну, але в дальнішому я знаю, що якось воно буде. Але поки що всі виїжджають. Страдає, їде зі мною, так само їдуть, жінка їде. І малий приїжджає, син. З якої сторони дивитися? Кожного ситуація складається по-своєму. Так що, ну, не знаю. Особисто для мене не трагедія, для нашої сім'ї то не трагедія. Ну, не знаю, як для кого. Бо таке. Звісно, проблема і велика. Половина країни уйде, якщо так останеться. Як... Руйнуються сім'ї, да. Не можна заробити, люди без роботи. Діти страждають. В тому проблема, що самому не хочеться їхати, але... Як ще каже, йде 1 вересня, і це треба все зробити. А вірять усі без винятку опитані у кращу долю, як свою, так і України. Дав би Бог. Всі вірите, чекають. Віримо, звісно, що віримо. Порядок навести, роботу людям дати. Зарплату нормальну. Все, і люди будуть робити. Лучше вдома робити, чим десь їздити з дому. Десь під кінець його буде. Тому що прийняти в власність автомобіль, який розбитий, його 25 років вбивали, тепер щось поміняти, ходову, так і Україна. Доки її не виладити, то тебе не буде. За місяць, за два, то нічого не зробиться. Надо подождати немножко. Подождати і потім робити виводи, ні? Коли стане дуже добре, тоді повернуться. Половина.
Надіємося, що буде на краще піде, так. Буде на краще, то, звісно, буде, може, надіємося на лучшого, що. А тим часом роботодавці б'ють на сполох. Робота є, але Закарпаття така зарплата не влаштовує. За такі гроші сім'ї лише виживають. Кадровий голод вже відчувається, адже виїжджають найкращі. Люди кажуть, поки покращення Україні не буде, не повернуться. Закарпаття має всі шанси відродити славу краю виноробного. В цьому переконані міжнародні експерти, які приїхали сюди, аби поділитись своїм досвідом розвитку виноробства. Фахівці оцінювали потенціал виноробів Закарпаття, розробляли рекомендації, також вели мову про запровадження системи географічних зазначень за європейським зірцем. Тож про перспективи розвитку виноробства в краї знає Світлана Комлєва. Помірний клімат, відповідні ґрунти, а головне – працьовиті люди. На Закарпатті є все, щоб активно розвивати виноробство, кажуть міжнародні експерти. Єдине, чого поки не вистачає українським виноробам – європейського досвіду. Ми готові вам надати свої знання, передати свій досвід. Французькі вина мають велику популярність та авторитет у світі. А наші установи зацікавлені у співпраці з Україною. Ми готові вас супроводжувати у період, коли виноробний сектор вже усвідомлює свій потенціал і розвивається. Власне, співпраця з експертами однієї з найбільших виноробних країн – Францією – вже триває. Міжнародні фахівці порадили закарпатським виноробам більш активно популяризувати власні вина, звернули увагу й на запровадження системи географічних зазначень за європейським зірцем. Виробний сектор – це ключовий сектор для французької економіки. У нас існує майже 75 тисяч виноробних господарств. Ця галузь відіграє велику роль у розвитку сільських територій. Ми готові співпрацювати з українськими виноробами, допомогти визначитися із стратегією розвитку цієї галузі, надати інформаційну підтримку. Велика робота проводиться у підтримці українського вина на міжнародному рівні. Європейська комісія запровадила гарний інструмент – програму технічної допомоги і запровадження географічних зазначень в Україні. І Франція бере активну участь в цій програмі. Розповіли міжнародні експерти про свій досвід у галузі виноробства. За підрахунками фахівців, у Франції майже 600 тисяч осіб працюють у секторі виноробства, а здійснюється воно на всій території країни. Франція має 10% площ виноградників світу і 17% світового виробництва вина. Щодо України, кажуть експерти, то її потенціал також дуже великий. Україну вже можна віднести до 25 виноробних країн у світі. Ваш регіон має природні умови, які дуже схожі на деякі виноробні райони Франції. Ви могли б робити вина високої якості. Потрібно, щоб виробники об'єднувалися. Також важливо для вашого регіону запровадження географічних зазначень. Перший бій, який повинні витримати українські винороби, переконати українського споживача, що їхні вина гарні і якісні. Як наслідок, для вас будуть відкриті і європейські ринки. Певні кроки для розвитку виноробства в Україні вже зроблені. Один з них – прийняття закону щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв, який передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. Для довідки, у квітні 2018 року президент України підписав закон про внесення деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв. Закон прибирає бюрократичні процедури та сприятиме розвитку виноробства, однозначно спрощує процедуру ліцензування для виноробів. Оновлене законодавство допоможе вітчизняній галузі виноробства отримати нові можливості та перспективи для розвитку. Серед авторів закону – закарпатці Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Це без перебільшення історичне рішення для українських виноробів. Виноробів, котрі за останні десятиліття змушені були ховатися в тіні через нереалістичні для виконання законодавчі вимоги. Цей закон дозволить виноробам, які виготовляють вина з власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Однак попереду ще багато невирішених питань. Зокрема, винороби, як ніхто, потребують державних дотацій та податкових пільг. Для того, щоб посадити виноградник, треба що? Розкорчувати площу, підготувати площу. Треба підняти плантаж. Треба внести добрива. Значить, на це все що? Треба техніку закупити, треба людям зарплату заплатити, треба горюче купити, треба купити добрива. На це все треба що? Кошти. Ти ще нічого не маєш, ти не один рік повинен працювати для того, щоб цей виноградник виріс. А ти авансом все повинен заплатити на це все податки. Тому що в кожному варіанті, кожна дія тягне за собою податкові зобов'язання. Перш за все, потрібно брати за основу ту угоду, яку підписав уряд нашої держави, відповідно з Європейською комісією, в частині гармонізації саме тих самих ставок акцизного збору або ті підходи, які там прописані. Сьогодні ми говоримо навіть з тими французами, і коли ми бачимо, що ті самі провінції Шампань, акциз на літр шампанських вин становить 2 гривні 80 копійок,
а перерахунку на наші кошти. А коли ми говоримо про наші ігри Стивина, і в нас становить акциз 11 гривень 80 копійок, скажіть мені, так де ж тут тоді правда, де тут підтримка українського винороба чи виноградаря? Щоб певні проблеми було легше вирішувати, порадили європейські фахівці українським виноробам об'єднуватись в асоціації та кооперативи, адже така практика у Франції дуже поширена. Також надали рекомендації у плані організації виробництва, покращення якості та популяризації тутешніх вин. Я сподіваємося, що такі практичні рекомендації безпосередньо від дійсно відомих експертів, французьких експертів в галузі виноробства, будуть корисними для виноробів Закарпаття, будуть сприяти і розвитку виноробства, організації виробників виноробства, впровадженню географічних зазначень. Ми доклали зусиль разом з посольством, щоб сьогодні залучити експертів, приділити максимально уваги популяризації галузі. Друге питання – маркетингу, тобто просування продукції на внутрішньому ринку, експорту, можливості експорту продукції для того, щоб із перших уст винороби Закарпаття отримали практичні поради, яким рухатися, яка ситуація на внутрішньому ринку, яка ситуація на зовнішніх ринках, які тенденції на світовому ринку. Самі ж виробники кажуть, виноградарство дуже складна та ризикована справа, однак готові традиції виноробства на Закарпатті підтримувати та розвивати. Засадка нових виноградників – це дуже складна бізнес-інвестиція, тому що перші 4 та навіть 5 років цей виноград не можна використовувати, він не дає врожай, щоб з нього можна було робити вино. Тому це дуже великі і довготривалі інвестиції. Виноградарство – це дуже ризиковий процес взагалі. Ось нас поливає дощик, а через хвилину може піти град і знищити роботу, яка почалася на винограднику ще взимку. Починати дійсно з географічного зазначення, як сьогодні Дарко казав, це експерт Євросоюзу, а потім вже реєструвати потихеньку саме захищені географічні походження під ІО. Це вже більш такі конкретні, невеличкі, по Закарпаттю, кілька можна зробити під одним спільним географічним зазначенням закарпатським. Ну, це для мене досить сьогодні така важлива річ, яку я почув. Як зазначили фахівці, для розвитку виноробства на Закарпатті є усі умови та цілком реальні перспективи. Перші кроки для цього вже зроблені. Все інше залежить як від змін в українському законодавстві, так і від бажання це робити кожного окремого винороба. Понад 70 тисяч мальків форелі Стрункової запустили в гірські річки та потічки Закарпаття. Акцію вже вшосте ініціювали представники групи енергетичних компаній «Ренер», до яких долучились лісівники та представники управління Агентства рибного господарства. Активну участь у зарибленні взяли і школярі. Як все відбувалось, знають мої колеги. Вже вшосте акцію зариблення ініціюють представники групи енергетичних компаній «Ренер». Долучились до неї і лісівники, і представники управління агентства рибного господарства, ну і, звичайно, вихованці шкільних лісництв. Одне з місць, де щороку зариблять гірські потічки території Лопухівського лісництва. Робить таку чудову акцію, як для дітей, так і для всіх жителів села. Зариблює кожен рік не менше 10 тисяч 20 привозить риби і зариблює всі, у нас вже практично зариблені всі потічки в селі. Дуже хороша акція, є як голова села від всієї громади вдячні компанії «Ренер», в особі керівника Сергія Васильовича Ковача, що він не забуває про це. Я думаю, що якщо буде все добре, ми будемо і надалі співпрацювати з компанією «Ренер». Для школярів такі акції лише в радість. Кажуть, тішаться від того, що можуть власними руками зробити корисну справу. Ми запускаємо рибу, щоб вона тут росла, щоб наша річка якось процвітала, щоб в нашій країні було дуже багато риби. Ми випускали рибку, щоб вона відновлялася і щоб її було більше. Це було дивовижно. Якби не вони, то риби було менше. Зариблення відбувається під наглядом спеціальної комісії. Фахівці визначають місця, де менше хижаків і де відсоток виживання риби буде більший. Провели зариблення і на Рахівщині. Тут до акції долучились учні Костелівської школи. Так, дев'ятикласниця Олександра вже знає не щуток, як правильно проводити зариблення гірських потічків мальком форелі Струмкової, адже сама вже втретє бере участь у такій акції. Каже, вже випустила в річки та потічки більше сотні мальків. Мені подобається допомагати природі, мені подобаються рибки. Я вважаю, що я зробила дуже гарну справу. Діти добре розуміють, такі акції проводять для того, щоб не допустити зменшення популяції форелі в гірських річках. Кажуть, це їхній невеличкий вклад в збереження природнього середовища. Допомагаємо природі, запускаємо риб, і це очищує річки.
Я дуже радий, що ми в цьому взяли участь. Мені дуже сподобалось. Дійсно, вони захоплені, слухають, відео показували і так далі. Це такий урок, який я розповідала і показувала, і вони зацікавлювалися, і вони сьогодні запускали, їм це дійсно інтересно, і вони кожен мав можливість запустити мальків. Тішиться такому бажанню дітей допомогти і дорослі. Переконані, такі акції виховують в учнях перш за все бережливе ставлення до природи. Село Костелівка знаходиться у віддаленій гірській місцевості, з-поміж двох скель. І можемо сказати, що завжди нас оточують це скелі, гори і ця гірська краса. І всі прекрасно знаємо, що форелька – це наш такий символ нашої гірської краси. Але тут саме вони зможуть відтворити те, як вона відроджується, як вона росте. І скажу вам, що ми сьогодні зариблюємо, а пройде деякий час, учні нашої школи, навіть ті, які знають про те, що відбувається зариблення, приходять сюди і глядають, чи є вже рибка, чи вона виросла, наскільки вона виросла. Захід є чергова ініціатива генерального директора групи енергетичних компаній Сергія Васильовича Ковача, який, будуючи об'єкти альтернативної енергетики, не тільки дана компанія користує природні надресурси, а й проводить безліч заходів з відтворення і збереження природи. Цьогоріч буде випущено в річки Закарпаття більше 70 тисяч мальків струмкової форелі. А загалом, по наших підрахунках, вже близько 500 000 мальків струмкової форелі за роки було випущено в річки. На думку фахівців, риби в цих гірських річках могло б бути значно більше. Але, на жаль, через природні фактори та антропогенний вплив популяція форелі невелика. Щорічно проводиться зариблення товариство з обмеженою відповідальністю «Ренер». Вони щорічно зарибляють десятки тисяч малька струмкової форелі. Я думаю, що це дуже добре, бо кожного року лише будуть збільшуватися запаси риби і розмножуватися буде в природніх потоках, в яких зароблюється мальок. Тут водиться струмкова форель, але не в такій кількості, в якій може водитися в даних потоках. Для зариблення обирали чисті та прохолодні гірські потічки, збагачені киснем. Десь сама природа створила штучні поруги, десь до їх створення долучились лісівники. Ми знаходимо такі маленькі, робимо перепади у таких невеликих струмках, де вона підросте, і так як зайде великі потоки, то вона вже там приживеться. Перш ніж зариблювати потічок, фахівці знаходили спокійні місцини, де мальок буде у безпеці та буде мати достатню кормову базу. Ось ці десяток мальків форелі струмкової ми зараз запустимо в гірський потічок. Шукаємо невеличку лагуну. І ось рибки вже мають нову прописку. Хоч адаптуються до природного середовища не всі мальки, природний відбір все ж внесе свої корективи, та усі, хто долучився до процесу зариблення, ніколи не нашкодять природі та будуть намагатися оберігати річки від браконьєрів. Епілепсія не вирок. 70% випадків хвороби лікується медикаментозно, решта – кандидати на хірургічне втручання. Епілепсія та епілептичні синдроми – це одна з найбільш соціально значущих хвороб нервової системи. Недугу спостерігають і на Закарпатті. З 2007 року до обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді звернулись майже 10 тисяч хворих на епілепсію. У світі на цю хворобу хворіє майже 1% людей. Про лікування, причини та наслідки розкажуть мої колеги. Це 8-річний Юрко з Івано-Франківська. 2 роки тому хлопчик у школі знепритомнів. Я просто перевернувся та й все. Я нічого не пам'ятаю. Відключився. Вчителька подзвонила, що він знепритомнів. До хвилини це триває. Це для нас далі шок. Просто він не відчуває цього, коли з ним має статися. І я дуже боюсь за нього. Проблема вже 2 роки. Малого бувають приступи. Багато що проходили, нічого не знайшли, приступи повторяються, він п'є лікарства. І нам просто порадили, що є ще тут хороший лікар, щоб ми пішли провіритись. Майже 10 тисяч хворих на епілепсію з 2007 року звернулися до Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді. На Закарпатті понад 8 тисяч краян страждають цією недугою. На рівні Європи це 6 мільйонів пацієнтів. У світі на епілепсію хворіє до 1% людей. Тобто практично кожен 150-й житель планети – епілептик. Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку.
Хронічне вже саме по собі має на увазі, що це принаймні два напади або більше. Дуже рідко, що один напад може вважатися епілепсією. Але є ще дуже багато станів, які є подібні, коли є захворювання, про яких підозрюється, що у пацієнта є епілептичні напади. Або, наприклад, пацієнт має одиничний напад в гострий період якогось захворювання. Тобто, наприклад, у пацієнта в момент того, як стався інсульт, відбувся епілептичний напад. Це не є епілепсія. Або, наприклад, на фоні інтоксикації стався напад. Це не є епілепсією. Або, наприклад, людина не спала. Напад – єдина можливість виявити хворобу. Ніяких інших симптомів у епілептиків не буває. Тобто людину нічого не турбує і нічого не болить. Варто додати, що медики фіксують чимало видів нападів. Зазвичай приступи короткі, вони тривають 1-2-3 хвилини. Хоча, коли людина бачить напад, дуже важко слідкувати за часом тим, хто це бачить перший раз. А потім людина зазвичай засинає і спить, і не контакт на хвилин 10-15, а повністю приходить до себе за годину. Звісно, є приступи легші, є приступи важчі. Є саме велика небезпека – це епілептичний статус, коли напад закінчився, пацієнт не встиг відійти, напад повторюється знову. Оце є дійсно дуже небезпечно для пацієнтів. Найскладніший випадок – втрата свідомості, падіння та судоми усього тіла, а потім ще й напруження. Коли в час нападу виникає напруження всього тіла, людина перестає дихати. І в цей момент, коли людина не дихає із-за того, що в неї все тіло напружено, дуже часто людина може посиніти. І найчастіша помилка – це те, що люди думають, що людина посиніла із-за того, що в неї запав язик, як говорять народі. Язик не западає. Посиніння відбувається зазвичай не із-за того, що щось попало в дихальні шляхи, а із-за того, що людина не дихає, в неї не рухається грудна клітка. Піна з рота, як кажуть у народі, один із типових характеристик нападу у хворого на епілепсію. Піна відбувається, перш із-за чого? Коли відбувається ця зупинка дихання, спазм, повітря з легень виходить під дуже великим тиском і великою швидкістю. І коли воно проходить повітря через слину, в якій є багато білку, слина в прямому сенсі збивається, утворюється піна, і вона виходить. Грубо кажучи, піна – це слина, через яку пройшло повітря на великій швидкості. Хворіють на епілепсію в основному діти та люди похилого віку, приблизно по 40% на кожну категорію. Проте у дітей недуг виявляється не завжди у вигляді нападів. Може проявитися порушеннями розвитку дитини інтелекту, наприклад, або порушеннями мови. Хоча зазвичай, тут дуже важлива деталь, бо часто попадають пацієнти, коли в дитини є якась проблема з розвитком мови або затримка розвитку, для епілептичних порушень найбільш характерно, що розвиток був хороший або мова почалася, а потім відбувся регрес. Мова пішла назад. Або, наприклад, дитина вчилася в школі, все було добре, різко погіршилася пам'ять. У 20-30% пацієнтів визначити причину не вдається, кажуть лікарі. Епілепсія проявляється у багатьох формах, як генетичних, так вроджених. Варто додати, генетична хвороба не завжди спадкова, лише 10% пацієнтів мали у родинах епілептиків. Генетика стає більш доступною. Тобто ми можемо зараз робити багато генетичних аналізів пацієнтів, які, скажімо, років ще 2-3 роки назад були недоступні. Постійно відбуваються дослідження різних нових препаратів епілептології. І прогрес іде. Тобто і з кожним роком вдається все краще і краще надавати допомогу пацієнтам з епілепсією і іншими різними приступоподібними станами. Також епілепсія може з'являтися унаслідок травм, інфекцій, інтоксикацій, інсультів, пухлин тощо. Часто встановити, що відбулося. Сама розмова. Це огляд пацієнта, коли ми в огляді можемо побачити деякі речі, які не можуть підказати. Якщо ми говоримо про діагностику, це два основні методи обстеження. Це МРТ. І в випадку епілепсії мова йде про 1,5-теслове МРТ по ЕПІ-протоколу. Тобто, наприклад, МРТ під час епілепсії – це не є таким стандартним МРТ, як робиться пацієнтам, наприклад, з головним болем. Воно трошки відрізняється. І це є електроенцефалограма.
Обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді забезпечений усім необхідним для якісної діагностики та лікування епілепсії. Стеження відбувається 30 хвилин. На протязі цих 30 хвилин ми проводимо, як правило, дві провокаційні проби. Це гіпервентиляція і у нас є фотостимуляція лампа, яка там відповідна частота йде, наростаюча частота. У 70% випадків недуг лікується медикаментозно. Інколи ліки вдається підібрати медикам не з першого разу. Доводиться міняти препарати та коригувати їх дозування, допоки вдасться досягти контролю над нападами. Є, наприклад, визначення поганої чутливості до препаратів, або це синонім фармакорезистентності, він визначається, якщо два препарати правильно призначені, в адекватній дозі були неефективні, то тоді треба шукати можливість хірургії. Тоді, скоріш за все, інші ліки мало ймовірно допоможуть. Решта епілептиків, а це 30% – кандидати на хірургічне втручання. Проте операція показана далеко не при всіх формах епілепсії. Одному із 6 пацієнтів, яких ще треба відібрати. У кого є форми епілепсії, в якій є чітка причина, ми шукаємо цю причину. По-друге, після того, як ми знаходимо цю причину, ми розглядаємо варіант, чи можна видалити. І якщо мова йде про скроневу епілепсію, де найкращі результати, то, наприклад, часто ми знаходимо причини при оперативному втручанні, які можна забрати, і це дає ймовірність того, що 80% або навіть більше, що пацієнти після операції напади зникнуть повністю, або їх стане значно менше. Якщо ви стали свідком нападу, коли людина втратила свідомість, посиніла, а може навіть не дихає, треба повернути її на бік, підкласти щось під голову, звільнити дихальні шляхи і викликати швидку. Все, ніяких силових дій, аби розкрити рота і витягти запалий язик, не потрібно. Це лише зашкодить. Перше правило допомоги – це не треба відкривати рот, не треба нічого в рот пхати. Тому що, на жаль, дуже часто ми бачимо пацієнтів із пошкодженими зубами, що не потрібно. Напад, в першу чергу, якщо ми говоримо про життєву небезпеку, це небезпека травми, а саме черепно-мозгової травми. Тому перше, що має бути, це грубо, якщо людина одна, це головне, щоб пацієнт не пошкодив голову. Також лікарі закликають батьків попереджати про хворобу дітей у навчальних закладах, аби вихователі та вчителі були готові надати першу допомогу при нападі. А дорослим нагадують, сідати за кермо епілептикам заборонено українським законодавством. Понад сотні сильних духом людей з'їхалось до Хуста на 11-й міжнародний відкритий фестиваль «Долина нарцисів». Проходив він продовж двох днів за участі 23 областей України, також гостей з-за кордону, Грузії, Латвії та Польщі. В рамках фесту традиційно відбулась спартакіада та гала-концерт людей з обмеженими можливостями. На відкритті особливого заходу побувала і наша знімальна група. Традиційно у травні Хуст об'єднує сильних духом людей на міжнародному відкритому фестивалі «Долина нарцисів». Цього ж року він проводиться в 11-те. У рамках фесту вже вкотре відбувається спартакіада. Вона, по суті, відкриває перший день фестивалю. Цьому році до нас завітали 102 чоловіка. Звісно, малось убавили, було 137, але прийшлося. Приїхали до нас з 23 області України, а також приїхала Грузія, Латвія і Польща. Ми дуже вдячні медколеджу, що дали нам змогу провести тут четверту міжнародну спартакіаду «Долина нарцисів». Ми маємо честь приймати дуже потрібну не тільки для нашого міста, а й взагалі для суспільства, для нашої держави таку акцію, як «Долина нарцисів», даний фестиваль, який залучає дітей, людей з обмеженими можливостями до активного життя, до активної участі у суспільних процесах, які відбуваються у нас у державі. Щороку охочих потрапити на особливий захід усе більше. Серед них як дорослі, так і діти. Хтось уперше в гостях в Хусті, дехто вже був. Найменшому учаснику 8, найстаршому 65. Усі без винятку не стримують емоцій від участі. Кажуть, це найкращий спосіб проявити себе. Наша команда приїхала з півдня України, місто Херсон. На цьому фестивалі ми вже були в 15-му, 16-му, 17-му році. В 19-му знову приїхали. Танцювальний колектив «Крок вперед». Ми приїхали з чотирма навіть виступами, якщо нам дозволять виступити. Ну, мало ще чим спортсмени. Хлопці, дівчата, чемпіони Європи, ми дуже раді, що нас Любов Іванівна проводить такий захід і нас запросила всю Україну. Нас тут зібралися всі друзі, ми в захваті від цього, хоч таку далеку дорогу ми їхали, але ми всі в позитиві, правда? Так. До речі, цьогоріч учасники змагалися між собою у 23 видах спорту.
У нас було 25 позицій розкладено для дітей з обмеженими можливостями. І ми провели по 23-м. Не встигли просто естафети із-за браком часу. Діти дуже активно приймали участь. Загалом ми проводимо так, що обов'язкові види, ті, що є в обласних і республіканських змаганнях, це біг, метання м'ячика і стрибки в довжину. Кожен учасник спартакіади посів якесь призове місце у тому чи іншому виді спорту. Нагороджені медалями та грамотами були всі. Результати є в нас навіть із Херсона непоганий хлопчик, якому буде рекомендовано активно займатися він в спорті. Перспектива то. Виступала наша Вікторія Конар, яка зайняла перше місце у стрибках у довжину і перше місце зайняла з бігу на 30 і 60 метрів. Ну, вона вже неодноразова чемпіонка області. А так, загалом, змагання пройшли дуже, я вважаю, що на належному рівні. Зрештою, ті, що брали участь у цьому унікальному спортивному заході, продемонстрували неабияку мужність та витримку. Заслуговують вони на велику шану та повагу. Яке місце ти зайняв? Яке місце? Кривіч, да. І грамоту чує. Умиваюся, очі, вася. Мені дуже радце тут бути і жити. Як друге місце, я тяну канати вперед. Я виграв. Ці спартакіади я вперше приймаю участь як власний фестивалі. Все дуже сподобалося, енергійно. Звичайно, у кожного з них своя непроста життєва історія. Та спільною є жага до життя. Вони подали приклад іншим та стали взірцем для наслідування. І це не може не вражати. Ви прекрасно бачили після нагородження, які емоції у дітей. Вони всі задоволені, раді, вони оточені увагою, добром. Ну, от якось так в комплексі воно діє і на тих дітей. Вони зато чувствують себе потрібними. Після спартакіади учасники Долини нарцисів мали змогу відпочити у міському парку. Відтак відбулася урочиста хода міськими вулицями Хуста, що закликала місцевих долучитися до 11-го міжнародного відкритого фестивалю. Я дуже рада, що до нас приїжджають і росіяни були, і Греція, і Молдова була, і Америка була, і австрійці були, дуже-дуже багато було інших. І кожним роком все краще, краще, все більше, більше, більше. Але ж, ви знаєте, дуже приємно приймати людей. Вони між собою спілкуються, вони знаходять нових друзів. І вся Україна за кордон знає, що тільки в Хусті робиться такий шикарний, на такому рівні фестиваль. Я дуже вдячна, що нас підтримує міська рада, наші депутати, мер міста. Цьому році нас хорошо підтримала раніше адміністрація, депутат Верховної Ради. Він старається нас кожен рік підтримати. Дякую, дякую, сім'я Лунченків підтримала. Фестиваль тривав кілька днів, його програма була доволі насиченою. Передбачала вона екскурсії туристичними місцями краю, а справжнім подарунком безпосередньо для учасників стали розважальна та концертна програми в центрі міста. Діти теж вразили своїми виступами, дарували глядачу позитивні емоції через свої голоси та рухи. Нас б'ють, ми літаєм, а долі все вище. Пригласили на фестивал, міжнародний фестивал, участвує наш 10-летний мальчик, завтра буде 5, і сьогодні на спартакіаді прийняли участь. Але стимулюють для подальшої роботи над собою, дають віру в майбутнє, наповнюють сенсом життя. 11-й міжнародний благодійний фестиваль для людей з особливими потребами Долина Нарцисів світить людським теплом.
Такі свята проводити вкрай необхідно, кажуть організатори фестивалю. Ми не тільки хочемо в Хусті зробити такий фестиваль. В прошлому році ми зробили в місті Очакові на Чорному морі. І в цьому році буде в Очакові. Під брендом «Долина нарцисів» ми хочемо, щоб наші квіточки, наші гарні-гарні квіточки були по всій Україні. І хочемо зробити у Києві з представниками інвелспорту. Це дуже-дуже буде гарно все-таки. Я думаю, що міністр культури на нас подивиться і подивиться президент новий на нас, і буде все буде добре. Без нагород та подарунків на фесті також не обійшлося. На другий день під час гала-концерту, де брали участь талановиті й обдаровані, відбулася церемонія нагородження. Історія Закарпаття – це не тільки постаті, події, кулінарні особливості регіону, але й релігія. На Закарпатті є чимало церков, які славляться унікальною архітектурою. А дерев'яні поготів, старовинні та новітні, цікаві та зовсім не нудні – це храми Золотарівського деканату, що в Хуському районі. Наші журналісти відвідали більшість з них та вже готові розказати і вам, чим вони цікаві та чому не варто оминати їх увагою. Тож далі про все. Про те, чим варто пишатися – Тетяна Сінько. Дубів, які є кругом церкви, вони є старіші за саму церкву, їм є около 600 років. Із них побудований найстаріший дерев'яний храм Золотарівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Церква збудована майже на рівному місці в селі Крайниково Хуського району. З 1947 до 1999 року храм, за словами отця Михайла Кіша, буквально був прохідним двором. Майже півстоліття церквою взагалі ніхто не опікувався. Це, я би так сказав, десь і чудом, що вона збереглася в такому стані. Тому що без догляду, ясна річ, що вона пропадає. Ну тепер вже є кому доглядати, хоча дуже складно. Храм Святого Михайла збудований у готичному стилі. Заввишки 25 метрів та завдовжки 14 метрів. Всередині дошки розписані іконостасом. Автором окремих ікон можна вважати маляра Яворського з Вілок. З того моменту, коли церква відкрилася, його майже не було видно, цих всіх ікон. Вони були, можна так, десь як вверху. Так? Тобто, а чим далі, тим більше воно якби просвітлюється і дає свій той перший вигляд. Колоди і потріскані, як колоди. Торік тут відзначили ювілей церкви – 350 років. Досі вірники продовжують його відвідувати, адже саме вік і є особливістю храму. Подобається дуже. Стариною, релігійністю, духовністю. Стіни навіть тут, казав отець Ісаєвич, у нас був тут присутній, та казав, що ці стіни говорять про минуле церкви. Ходили сюди наші батьки, діди, прадіди, та й ми ходимо. Вражає церква й туристів. Письменник та журналіст Олександр Гаврош називає храм одним з чотирьох шедеврів Золотарійського деканату, у якому цікавим є буквально все. Від зовнішнього вигляду, де поруч насаджені старовинні дуби, і до внутрішнього оздоблення. Можливо, тому тут, каже, минувщина не відчувається, а скоріше навпаки. Це є жива сучасність. У нас мало писемних пам'яток, у нас мало записів, і часто ми навіть не можемо точну дату сказати, а не те, що сказати, хто будував церкву чи хто її розписував. І тому дуже добре, що останніми десятиліттями почався рух за те, щоб ці дерев'яні пам'ятники, дерев'яні церкви стали справді такими нашими візитівками. Кілька років тому тут здалося перекрити частину даху. У планах продовжити ці роботи. Зберігають церкву всіма силами, але для більш масштабних робіт потрібне фінансування. А це вже інша дерев'яна церква. Ось цей хлопчина Роман щоранку поспішає до храму, адже він тут – дзвонар. Розповідає, уже 2 роки вранішня та вечірні служби не розпочинаються без його участі. Зізнається, прокидатися у досвіта важко, але сумлінно виконує свій обов'язок. Коли я був малий, мій дідик фурт ходив сюди дзвонити. Я теж ходив сюди і дивився, як дідик дзвонить. Мені теж захотілося це зробити. За храмом доглядає місцевий житель Василь. Дивиться, щоб тут був порядок. Службу у маленькому храмі проводять тільки один раз у році. Він старовинний і зведений із дубових колод. І потребує особливої уваги. І реконструкцію недавно ще робили. А то так, все нормально. У нас служби підходять і проводяться. Була це шарова молнія, яка зайшла до вікна. І вона
вийшла іншим боком, але тут доволі багато шкоди зробила. Ознаки того, як вона, ця шарова, тут палила. Шарова гуляла по іконостасу, бачите, сліди. Бо цього не було, на ікону Благовіщення сліди такі. Єдине, що нічого не згоріло. Отець Віталій розповідає вже про 240-річний храм Святого Миколая Чудотворця у центрі села Данилово. Пам'ятка архітектури, розташована на конусоподібному пагорбі, заснована 14 травня. Про що і свідчать надписи над вхідними дверима. З букви А починається церква, дня якого, і так пішло, перша буква А, то одиниця. Так написано, де 177, видите? Церква двозрубна в стилі мармурожської готики. Її звели без використання цвяхів, а стіни тут були вкриті розписами німецького художника Корнмаєра. До 1920 року тут правив службу отець Азарій. Той косященник, Озурій, його забрали з його ризу і гнали їх долу, управляли їх гет, щоб йшли гет, щоб була лише одна православна церква. Дуже страшно, закрили тюрму наших священників, теж був закритий, у 11 дітей його забрали в тюрмі. Після Другої світової війни храм закрили. Більше того, тут тримали овець. Того часу вдалося зберегти дуже мало ікон. Церква користається знову на молитву. Є тут чудові дзвони, на яких дзвонять і наші брати православні, які мають побудувану церкву долі під горою. Ця Данілівська церква є одна з найкращих, можемо казати, дуже специфічна є та вежа Торунь. Тепер місцеві прихожани щасливі, що можуть вільно її відвідувати. Я сюди ходжу, я сюди прихожанка, я ходжу, але я не часто, я коли маю часу. У 2011 році в церкві провели реставраційні роботи, а через рік реставрували і дзвіницю. Єдине, що не вистачає фінансування, щоб зробити підхід до пам'ятки архітектури. Тут доволі вузенький та крутий шлях, аби піднятися до храму. Тут можна зробити, розширити трошки доріжки, зробити поручні, зробити доріжки у цілій сосмузі, де можна зробити лавочки. Коли ми робили капітальний ремонт у 2011-2012 році, я ніколи не думав, що у 2019 році ми будемо мати таку саму ситуацію з фінансуванням, як у 2011 році. Я думав, що подальші роки буде краще, і ми не будемо мати тих проблем, які ми зараз маємо. Але Золотарівський деканат – це не тільки старовинні дерев'яні церкви. Ось новозбудований храм святих апостолів Петра і Павла. Камінь заклали 19 років тому. Тут зберігають унікальний гріб Христа, якому понад сотня років. В Страсну п'ятницю його відкривають, всередину ставлять плащаницю, а от закриваються вже на Великдень. Побачити гріб Христа можна до Вознесіння. І таку традицію тут шанують більше 10 років. Тут навіть є надпис, який цікавий, не на українській мові, на слов'яно-церковнослов'янській. Багато хто питається, що це означає. Ні? Воста ніс зді. Що востав з гробу, його тут нема, він воскрес. З православною громадою греко-католики живуть мирно, зокрема в селі Золотарево, хоч раніше і були непорозуміння. Були такі обставини, скажімо, гарячі. Справжньою, та як кажуть самі священнослужителі, найбільшою цікавинкою є дерев'яний храм Різдва Пресвятої Богородиці в селі Стеблівка. Висока та масштабна, як на дерев'яну. У 1994 році майже повністю згоріла від удару блискавки. Якраз саме з Торуні, де була, вдарила блискавка, і воно горіло таким способом. Очевидці кажуть, бачили, як то падала Торунь. Не знати, чи в саму Торунь, тобто саму вежу, чи в дерево із дерева, але звідти почався вогонь. 15 років тут були одні руїни, але громада не дозволила знищити церкву. Її законсервували. Зруб будівлі, який вигорів зовні, виявився міцним всередині. В Україні, напевно, що єдиний випадок в Україні, коли із згорівших брусів вистроїли стіни знову. Кожен храм цікавий та унікальний по-своєму, але це не тільки місце для молитви. Храм водночас є вишуканою спорудою, як витвір мистецтва та як історія. Цінуємо те, що маємо. Закарпаття та Україна варті того, аби ними пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.